людей на Майдані, скажу, та працівники правоохоронного органу. Інші статті, ті, що раніше нам інкримінувалися, підозрі залишились. Які? 348 і 263. Вони декриміналізовані чи ні? Ваше, вийти, будь ласка. Одна з них підлягає під декриміналізацію. 348. Це все, що можу повідомити. А одна стаття, яка? Судів не буде, поки що запобіжних заходів по питанню вноситися, не по крайній мірі, я так розумію, слідство не передбачає. Але так, будуть передбачати. Будемо підключатися ще раз, і будемо вирішувати питання. Сама та чутка, вона така, знаєш, до парку. На постаті що не? Ну не буде, там нічого такого слышно. Тому що в Карпатах. А тут є треба вені. До 11 числа залишилося буквально пару днів. Я буду допомогти, щоб ти теж обов'язково. Все буде добре. Але тебе лишають тут Ваня, Ваня, забирають. Це з Ваня буде ховатися на Карпатах, це підери ховаються на Мальдівах. Я ще йому говорю, коли в грудні в Карпати поїхали. Так, Ваня, дуже важливо. Мені треба і ту приділу, і довірити. Ми там такою роздуємо, щоб, блядь, мало не покажуть. Ну тут, мабуть, просто... Якби я міг, Андрю, якби я міг знімати. Ти можеш адвоката попросити? Ти що, який виводили всяких людей? Не надо, путь первый підозри, то бреда, блядь, мы из этого сука весь мир поднимем. Иван, ну добрый день. И второй підозри надо. Как ваша справа? Иду. Погнали. Слава Богу, на Украине. Ви ж там з пані Стрижевською сьогодні, так розумію, змінювали вам підозри. Як це подальше буде? У вас наступні терміни? Пані Стрижевської віднеслася до того питання і перенесли ми на зустріч на 11 число, відпочинемо на Пасху. Всіх, до речі, хотів би привітати, щоб люди відпочили чуть-чуть від тої нагрузки, тому що був такий захід на Революцію Гідності, що мені просто було на душі реально неприємно. Що ви маєте на душі? Ну, захід на Революцію Достоїнства, тому що коли вони кримінували захисника народу, якийсь кримінал, то... Пане Іване, я ж прекрасно пам'ятаю, ви ж мені говорили, не тільки мені, що ви... Захисник все вбиває своїх дітей. Але ніякі не людей, ніяких не... Ну, так, там, а чому тоді відмовлятися від своїх слів, якщо ви, да, ти бачила, якби чесно, раніше говорили, що ви це робите? Ніколи в житті я не відмовлюся, тим більше перед своїм народом. Я все його захищав, я все його буду захищати. Ну, а вже ж дивіться, вам вже своїх зараз дій не відмовляються. Вам вже ж зараз інкримінують поранення одного працівника поліції. Нічого одного працівника нічого не поліції тоді зовсім не було. Чекайте, не прокурором, так? Там є 348 стаття, частина перша, це означає посягання на. Нема там. То ви більше знаєте, чим вам говорять? Чому ви запитуєте? І 11 числа, вам дають 11 числа буде остаточно. Бачите, справа в тому, що дозвіл на розголошення даних слідства слідчий не надавав. Воно ще триває. Слідчі, ані прокурор. Я розумію, пан Андрій Лисенко, який є прес-секретарем Генпрокуратури, написав Фейсбуці. Андрій Лисенко задавати питання. Давайте не мучайте активістів. Це який сфотографував вас, пані Стрижевську, в кабінеті слідчого. А чого ви компрометуєте його? Я з'ясувати. Була розмова і зараз... Зараз я тобі говорю, чим вона завершується. Не лізьте там. Перенесли на 11 число. Наразі більше коментарів не буде. Ви 11-го з'явитеся. Дякуємо усім, хто приїхав. Більше коментарів не буде. Давайте, хай людина відпочине. Дякую. Дякую вам. Запитали і самі розказали. Я бачила вас не на одному судовому процесі, як потерпілого. Я знаю, що ви потерпіли. І знаю, в яких справах ви потерпіли. Так що ми займаємося справами і потерпілих майданівців також. Я думаю, що і ви мене бачили. Бачили, так. Ну, будьте об'єктивними. Об'єктивними.
Так які там об'єктивні? Очевидно, Настя, ви провокатор. Руслан. Ну, насправді це так. Настя, ми все знаємо. Настя, він тут зброї закликав. Так, навпаки, Юрій Віталійович захищає Зіван. Так, кого захищає? Майдан захищає? Так, а чого ви запитуєте в нього? Ідіть в нього і запитайте. Майдан захищає. Юрій Віталійович захищає. Так, а чого? Ви спілкуєтесь? Ви задаєте запитання, яке постійно і одне те саме, і на нього ж відповідь надаєте ж ви. Бо людина хоче дати відповідь, а ви в нього все одно хочете свою інформацію почути, яку ви хочете від нього почути. Так, як вам потрібно. Да. Ось ми журналісти, ми ставимо питання, тільки ми хочемо ставити. Ну так вам відповідь надає, але ця пані розказує сама, задає це питання і сама відповідає на нього. Як вона уточнила? Вона на неї відповідає. Я не знаю, як вас звати, пан Іван нам розповідав 2 роки тому про події, в яких він брав участь. Чому ти ж ті події про які він розповів? Ні, давайте я поговорю з паном Іваном, а не з вами. Добре, дякую. Ну і все, він вам відповів. Бачите, яка перепалка відбулася серед активістів та журналістів. Журналісти задають провокативні питання. Вони самі хочуть почути. Скажи пару слів. Так я не знаю, що я. Ми тільки відійшли, і він вийшов, я навіть не знаю, що відбулося. Я не знаю. Ну, про загальну ситуацію узнаєте сьогодні в новинах. Ні, ну чекай, ну скажи, ти що там, ти ж був тут. Друже, ти хотів капотофон. Хто щось нормально може сказати? Руслан. Руслан теж хоче. Я один. Де сивий? А? Не доказано судом, що де, що, як там нахищався, оборонявся, вона вже виносить вердикт. Так я ж кажу, вона задала запитання і сама відповідає. А потім, коли людина говорить, що не відмовляється, вона все одно на нього тисне своїми свідченнями якими. Ну це вже провокація насправді, це вже не журналістка навіть. Що вони хочуть почути? Ну а тоді вони говорять, що ви на нас скидаєте? Бо ви самі провокуєте людей. Тому люди їх посилають подалі таких провокацій. Так ні, він не хоче тоді розмовляти з ним. Він до Човна не писав питання, чому Аваков перевів беркутівців, які били сотню там на Майдані, вони зараз служать поліції. Щоб ви розуміли, я вчора прийшла цьому. Я вчора прийшла на цьому. Задає такі питання, блядь, що і невмісні, блядь, і нікуди, і нікуди. Так вони компрометуються сама себе. Умовність непостижима. Якщо ти хочеш, іди туди, заяву пиши, там і чого. І взнавай, що там він свідчив. Характеризуй, там і заяви, там все, що хочеш, пиши. Ні, якщо вони хочуть дізнатись, є свідчення, йди і питай в прокуратурі. Сама запитала, сама і розповідає, що там. Називається наводящий тему. Вопрос на вопрос, вона сама собі задає. Журналістика – це ряд провокативних вопросів. Взагалі, журналістика на цьому построєна, я прошу прощення. Просто вона має право, як журналіста. Так, а ніхто її не забороняє, просто її розказує. Ну, ось. Вона приїжджала к нам на фронт батальйона У. Вона під мінами, точно так і сказала, Вайдара на приїжджала, пацани її бачили. Ну, вона як би теж своєго роду герой, тож вона під пулями на Майдані там шкопала. Андрій, ми сарам уже спить. Забирайся, дві, забирайся зараз. Зараз ми з ним, дивись. Сейчас замораюсь, а потом попробую тебя отмыть. Что это? Девчата, скажи. Что это, Яру, что я ей сказал? Яру, ну как так можно было? Яру, били, послухайте, били сотню, били. Яру, вы не цікавитесь. А двое людей, не відкривай, если не обставина, хтось щось сказав, и уже тут. А вона, я вас знаю, що ви потерпіли, я вас бачу на каші в судах, ви до там правдиві речі кажете, Ярнуслава Богу.
Визнаюся. Так, а що це за телеканал взагалі треба було? Громадський. А, громадський. Але там є хороші журналісти. Ну так, є. Ну, вони ж повинні розуміти самі, да, запитання запитаннями, але ж людина виснажена, людина може сказати все, що завгодно, але ж доказової бази, доказу, доказу немає, не все. Це кожен може сказати, що я стріляв, хоча він може на Майдані взагалі не був. Ну таке буває. Система, система сама, їй через коліно треба ламати. Стріляв з палки. В ментальних фільмах, де Вадим Майданівців давали інтерв'ю і розказували, що, як кидали ті коктейлі. Так, так. Та багато свідчень і всього. Андрій, ну, просто... кидав коктейлі, пулю вбив. Шановні, давайте, шановні громадяни України, незважаючи на провокації там деяких журналістів, ми, активісти, продовжуємо боротися за нашу націю, за наших громадян, за наших патріотів. За батьківщину. За батьківщину, правильно. Ось, фраза ось, шановні, бачите інформацію, знайдете через Facebook, інші соціальні мережі, через новини, приїжджайте, борітеся за кожного українця, за кожного патріота, який захищає нашу державу. От Іван Бубенчик тому є приклад. Він майданівець. А тепер зараз нинішня влада, так звані Порошенки, Луценко, Юрій Луценко, генпрокурор. Ось тепер вони намагаються судити тих, хто завдяки кому вони стали при владі. Тому я закликаю, приходьте борітися, нікому не довіряйте. Вірте лише один одному. Тобто собі. Борітеся за Україну, слава Україні! Героям! Особенно.